Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про кінострічку «Мій карпатський дід» із режисером Зазою Бугадзе та актором Богданом Бенюком. Вітаю вас. Вітаємо. Зазо, в описі до фільму йдеться про те, що це головний святковий фільм для українських сімей цього року. Поясніть, чому його така особливість? Не дивлячись на те, що війна і на Різдво виходить фільм про про родинні стосунки, про повернення до корінь, про любов, про дідусів і внуків. Напевно, це і робить цей фільм актуальним. Напевно, нам потрібні хороші історії, хоча б на Різдво, з великим українським актором і з молодою зіркою італійського кіно. Розкажіть, будь ласка, трішки про зміст цього фільму, якщо можна, може порівняйте його з якоюсь українською або закордонною стрічкою, щоб так без спойлерів, але натякнути глядачу про що це. Зазо, не розказуєш. Ні, спойлерити мені. Ні, треба запросити всіх глядачів, щоб вони подивилися фільм. Обов'язково, або якусь там замануху треба. Ну, замануху, що це клас, це екшен. Один з глядачів сказав, а ви спеціально так зробили, що там щось є від Кустуріці. А я сказав, а може, що там ще є і від Феліні, або від Гії Данелі. Так, там і Феліні. Кажу, я не знаю, це ви, глядач, там можете щось знайти або від Кустуріці, або від Феліні. Коли ми знімали? Ми знімали нашу історію. Назва цієї стрічки декілька разів змінювалася. Чому обрали саме таку? Що декілька? Ну, у вас були варіанти. Але у вас були варіанти «Небо-парасолька» і «Грецькі похорони». Ні. А, ні, це було таке. Всі знають. Спочатку це була така грецько-українська історія, яку придумали ми з моїм другом, відомим грецьким театральним і кінорежисером Григорієм Карантінакісом. І спочатку так, це була грецько-карпатська історія. Але потім так сталося, що замість греків прийшли італійці і сказали, нам дуже подобається історія, давайте зробимо італійсько-українську історію. І я дуже вдячний долі, що так і сталося. Як ви знайшли і обрали саме Сімон? Був кастинг в Генуї. Він тоді вчився в школі і в театральній студії. Одразу, як побачив Сімоне, перша думка була, як він схожий на Богдана Михайловича Бенюка. Це просто внук Бенюка. Тут треба 10 днів. 10 днів? Ось що ви маєте робити. Я приїхав сюди не для того, щоб дивитися на старих пардунів, які збирають шишки в лісі. Що? Будуть твої вакансо романи! Вакансі романи! Богдана, як вам працювалося із Сімоне? Чи вдалося знайти спільну мову, чи потрібні були перекладачі між зйомками? Мене, видно, в цій непростій ситуації, Діана, врятувало те, що я викладаю в театральному університеті Карпенка Карла і маю справу з молодими акторами, майбутніми акторами. І тому то знайти підхід – це моя професія, це мій обов'язок, бо інакше я не мав би мати право бути артистом, якби я не вмів ці речі знаходити з партнером своїм спільного звучання. І тому то нам легко було порозумітися з ним. Він надзвичайно подвижний внутрішньо, він емоційний, він має багато таких природних якостей, які не кожен має. Він демонстрував це на площадці, де він міг вислухати свого вчителя, який з ним приїхав, який допомагав йому. Легко дуже робити будь-які сценарні речі, які по сценарію у нас відбувалися, а там надзвичайно велика амплітуда була різних ситуацій, пов'язано із внуком, із дідусем. Проблема існує тільки в тому, щоб потім це прийшло до душі режисеру, і режисер із того матеріалу, який він робив, щоб він зробив ту історію, яка би хвилювала глядача. Це історія переплетіння поколінь і про любов. І надзвичайно важливо, щоб це відчуття любові, а то ми в родинах, наші ж родини зараз не всі благополучні.
Є родини, які страждають від конфліктів внутрішніх, є родини, які розпадаються за різними іншими обставинами, є родини, де виїхали за кордон і вони розлучаються. Тобто ми нація така, яку треба збирати докупи. І тому то цей фільм якраз про збирання докупи цих відчуттів, які є у кожного з нас, аби зберегти свою ідентичність. От боротьба за ідентичність – це, ну, першочергова річ для кожної нації. І всі цим займаються. І тому то дуже цікаво буде, як цей фільм зайде до вашої душі, і як ви відчуєте ті всі нюанси, які ми старалися передати, як ця людина, молодий хлопець обдарований, як він міг зіграти цього внука, які емоції він там видавав, ну і поруч з ним я, артист. Мені також було приємно. Це своєрідний такий, знаєте, тренаж. Бо коли біля тебе партнер хороший, то той партнер тобі дає багато всіляких таких речей, які ти потім можеш використовувати в своїй роботі далі. Ну і це мені ця практика знадобиться обов'язково. В описі також зазначено, що ви зіграли такого діда Буркутуна. Наскільки вам вдалося, чи близький вам цей образ загалом? Я б не сказав, що він такий Буркутун. Ні, він абсолютно логічний філософ. Він чоловік, який розуміється на житті, не дарма він пішов на контакт зі своїм внуком для того, щоб змінити долю цього внука. І це відбулося взаємно. І з його сторони внука так само. І тому то навпаки, він дуже мудрий чоловік. Він ходяча енциклопедія. Я згоден. В контексті української культури зараз, під час війни, вийшло дуже багато достойних українських фільмів. Як ви вважаєте, чи це реакція на ситуацію, чи це загалом відродження українського кінематографу? Ну, те, що це відродження українського кінематографу, це точно, абсолютно точно. Шкода, що зараз ми, як індустрія, на паузі. У 24-му вийдуть ще всі ці фільми, які виробництво яких почалося ще до війни. Фільми, які вже доказали, що це рівень дуже високий, світовий, просто світовий. І я зараз не маю на увазі тільки так зване production value, як це зроблено. Професіонально це зроблено, абсолютно. Але історії, які в цих фільмах, теми, які в цих фільмах, вони ну, гіперцікаві. Але що буде в 25-му, сьогодні ніхто не може вам сказати, тому що ми на паузі. На вашу думку, чи дає якісь плоди ось це наше прагнення українських митців презентувати нові фільми? Чи воно сприяє нашій самоідентифікації за кордоном? Чи воно показує силу українського кіно? Не всі ж ми були в Штатах, правда? Але так багато знаємо про Америку. І в першу чергу знаємо через кіно. Американські фільми. Те ж саме можна сказати і про Францію, і про Італію. Так сталося, починаючи з 20-го століття. Кіно стало таким вікном для мільйонів і мільярдів. Так і з українським кінематографом. В першу чергу через ось це вікно не тільки європейці, в світі, напевно, дивляться на Україну. І особливо сьогодні, зараз, коли Україна така актуальна, така боляча, і вона викликає такі просто космічний інтерес у всіх, кіно просто має зіграти дуже важливу роль, да, показати, що таке Україна, хто такі українці, чому Україна не Росія, чому українці – це не московіти, що це велика культура, це справжня європейська культура. І, звичайно, кіно має фантастичну можливість. В першу чергу. Я хочу ще додати два слова до сказаних слів Зази. В принципі, кіно є складова частина всього мистецтва українського. Тому то себе в світі показати, що ми є нація, яка має глибокі коріння культури. І цю культуру у нас постійно століттями забирають і присвоюють собі. І тому то дуже важливо заявити себе, щоб світ пізнав нас і знав, що ми є такі, а світ уже дуже добре знає, що таке Україна.
І тому то надзвичайно важливо нам тепер втриматись у цій борні, яка йде, непроста борня, але надзвичайно важливо, щоб ми в цій борні ще зуміли розвинути ту культуру, яка в нас є. Ймовірно, складно буде це зробити, але це обов'язково треба прагнути, бо в ім'я захисту себе і культури своєї ми ж і ведемо цю війну із монстром зі Сходу. В контексті творення образів українськими митцями, як ви ставитеся до шароварщини, якою ви її бачите в українській культурі? Чи є вона? Все залежить від смаку режисера. Наприклад, Зази Буадзе. Він же зняв багато фільмів, перебуваючи тут в Україні. І перший фільм, який то був, чи не червоний, а червоний перший був? Якщо поговоримо про велике кіно, червоний. Так, і дуже важливо, щоб потім «Мати апостолів» – велика гарна картина, яка здобула купу призів на міжнародних фестивалях за кордоном. І цей дідусь, мій карпатський дідусь, вони відзначаються філігранною побудовою цих фільмів. І це говорить про естетику, яку розуміється він, і про тих людей, які беруть участь в цьому фільмі. Ота славнозвісна шароварщина, про яку ви кажете, оці шаровари, які ми звикли там показувати, або колядки які, переодягання наші, ми ж самі це вже ввели в свій побут. А автентика в тому то й заключається, щоб кожна сім'я, яка є, щоб вони мали вдома бабусину сорочку, прабабці сорочку, і мали одяг український, який має століття виміру. Якщо не мають, знайти кошти, купити це, замовити. Це тоді говорить про виховання кожної родини, зокрема. І тому то воно само собою зникне, та шароварщина, про яку ви кажете. Шароварщина – це був такий абсолютно імперський інструмент. Поки він існує, він буде намагатися і шаблонами, і балістичними ракетами. Де можна шаблоном? Чому ні? Де, якщо не виходять такими soft power, а там будуть балістичні ракети. Поки існує Мордор, так і буде. Деякі ваші останні фільми, на жаль, не окупилися. Як ви думаєте, чому так сталося? В Україні десь 300, ну, 400 екранів. Як почалася Велика війна, їх стало навіть менше. Для масштабів такої країни, як Україна, це просто крапля. Якщо в Франції там 5 тисяч, здається, в Німеччині 6 тисяч. Коли читаєш в мережах, в Фейсбуці, вчора були на прем'єрі, дуже раджу. І хтось пише, а де можна подивитися онлайн? Скиньте, будь ласка, лінк. Поки що нема на платформах, поки що фільм виходить в кінотеатрі. Тоді окей, я дочекаюсь, коли це буде. Навіщо платити гроші, якщо можна дочекатися і скачати, і подивитися на шару онлайн? Як може відкупитися, виправдати витрати кошти, якщо глядач буде ходити на кіно і буде платити в своїй кишені гроші? А якщо глядач український не ходить на українське кіно, то тоді це українське кіно, воно занепадає. І ми будемо тоді в кінотеатрах бачити кіно інших країн, яке буде приходити, і легкими шляхами добиватися і нищити нашу духовність. Богдане, ще у 2018 році ви казали, що культура не може бути поза політикою. Чи якось змінилося ваше бачення зараз? Та як воно поза політикою? Ми мусимо рятувати свою державу, а це політика є. І тому навпаки, це нам брехали, це було абсолютно неправда, коли казали, що спорт поза політикою, брехня, ніколи, бо ти прагнеш виграти. Коли культура поза політикою, неправда, що я є людина світу, всесвіту, а не приналежу до якоїсь національності. Це все ті заманухи, які збивали з пантелику, аби людям посіяти зерно невпевненості в собі. А ми нація та, яка пережила величезну кількість всіляких катаклізмів, починаючи голодоморів, війн, які прокаталися просто століттями взад-перед по всій Україні. Тому-то ми ранена нація, і нам треба швидко відродитися. Нам вороги не ставлять паузу на те, аби ми могли відродитися. Ми повинні це робити самі, внутрішньо знаходити резерви, як це робити. Бо покоління просто так не повинні зникати. Вони повинні нести певну енергетику, яка дасть тим, хто буде за нами, майбутнє наше, воно повинно бути втричі сильніше. Гаразд, дякую вам дуже за розмову, дуже приємно було поспілкуватися.